Ми зараз поговоримо про наших українців, які відстоювали українську свободу не лише на Майдані, а і на війні. У Верховній Раді створили міжфракційне об'єднання для захисту прав ветеранів та військових. За що у першу чергу візьмуться депутати спільної змін ветеранів? Будемо говорити з міністеркою у справах ветеранів Юлією Лапутіною. Вітаю вас, пані Юлія. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що за об'єднання, скільки депутатів в ньому, які функції воно може здійснити, чим допомогти? Це міжфракційне депутатське об'єднання, яке створилося нещодавно, саме не тільки для захисту прав ветеранів, а для сприяння розвитку законодавчих ініціатив для реалізації ветеранської політики. І сьогодні йшлося про розвиток бізнесу ветеранського, про розвиток соціально відповідального підприємництва, яке ведуть ветерани. Що саме, які рішення мають бути напрацьовані в цьому напрямку? Має бути напрацьоване рішення, щоб покращити і удосконалити процес формування та реалізації ветеранської політики, можливості надання нашим захисникам ведення власної справи, адже ми знаємо, що наші захисники України, коли повертаються з війни до мирного життя, вони зазвичай розвивають власну справу. Тобто вони, існує певні закономірності, що захисник України, коли приходить з війни, він працює, створює своє підприємництво і залучає ветеранів до участі у цьому підприємництві, тобто побратими працюють разом, і це дуже позитивно відтворюється в громадах. Йдеться про розвиток власної справи, йдеться про те, що ветерани стають соціально відповідальними не тільки на захисті батьківщини на війні, а також на розвитку української економіки. Пані Юлія, насправді, от тоді, коли ветеран повертається в Україну і відкриває свою справу, це дуже хороша історія з таким хорошим завершенням, якщо можна так назвати. Але ж є ж люди, які повертаються з передової, і вони не можуть знайти себе, і або їхнє житло залишилося на окупованих територіях, або йде злам такий психологічний. Чи передбачається робота в напрямку реабілітації ветеранів після передової? Адже розуміємо, наскільки це великою є проблема. Неодноразово говорили і про випадки суїциду тих, хто боронив нашу країну. Тож як тут? Насправді питання психологічної реабілітації захисників України після повернення з війни є одним із пріоритетних напрямків діяльності міністерства. І дійсно є відповідні реабілітаційні центри, але зараз, наразі, ми працюємо над законодавчим удосконаленням і буде, я думаю, розроблено, впроваджено на законодавчому рівні систему і механізму психологічної реабілітації, що дозволить значно удосконалити саме і вже її практичну реалізацію. Зараз робота триває. Але, не дивлячись на те, що робота триває, в країні, в нашій існують реабілітаційні центри для надання психологічної допомоги. Також є співробітництво з іноземними партнерами у напрямку удосконалення або обміну досвідом. А тут будуть відкривати, якщо говорити про роботу, яка зараз ведеться, будуть відкривати нові центри, чи, можливо, якимось чином пропишуть стратегію, от після повернення людини з передової, з ним одразу там буде спілкуватися психолог, або він буде проходити певні, співбесіди, розмови, його одразу, можливо, поміщатимуть в такі центри. От можете трошки поділитися своїми напрацюваннями? Насправді у нас існує цілий пріоритет, також це перехід, система переходу з військового і кар'єри до цивільного життя. В багатьох країнах світу це відпрацьована система, ми маємо трошки пострадянську модель, і зараз разом з Міністерством оборони, МВС, усіма силовими структурами ми розробляємо цю модель, яка буде найбільш прийнятною саме для України, переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Коли людина ще планує повертатися до цивільного життя за деякий час, відпрацьовуються механізми її перенавчання, психологічної допомоги і так далі. Тут ще цікаво, насправді, події, які будуть відбуватися зовсім скоро, серпень місяць, 24 серпня і День Незалежності. Ми знаємо, що повсякчас відбуваються два заходи, скажімо, це марш ветеранів і там певні
події, які організовує там і Офіс Президента. Яким чином цьогоріч будуть співіснувати і разом проходити марш ветеранів і військовий парад? Можете поділитися про те, про плани, скажімо, на серпень? Я думаю, що 30-річчя Незалежності України – це визначна, найвизначніша дата в історії нашої державності зараз. І українці, захисники України, військовослужбовці і всі решта українців мають показати на цьому святі єдність. А якісь будуть механізми для цього? Можливо, йде певна комунікація з ветеранами, які організовують кожного року свій марш? Міністерство ветеранів є насправді тією комунікаційною платформою, яка дозволяє комунікувати усім представникам нашої країни, як державним, так і недержавним структурам, громадському секторі. І тут саме комунікація, розвиток стратегічної комунікації між усіма, я думаю, є тим інструментом, який дозволить комунікувати єдність країни. Але поки що домовленостей таких немає, так, щоб об'єднати дві події? По-перше, подивіться, який зараз дата. Ну, скільки ясна часу ще річ, до так, події? Але ж вже анонс є від президента. Комунікація триває безперервно. Комунікація – це є наша робота, і комунікація з ветеранами, вона ніколи не припинялася і не припиняється. Пані Юлія, ну я хотіла б ще уточнити все ж таки про бізнес, тому що бізнес, відкриття бізнесу ветеранами – це є частина реабілітації, насправді, як ви кажете, повернення до цивільного життя і те, щоб знайти себе там. Уточнення, яким чином все ж таки відбуватиметься ось ця допомога у відкритті власної справи, це будуть кредити, наприклад, спеціальні програми для ветеранів, чи це лишень навчання, наприклад, чи це підключення вже існуючі ветеранські проєкти. Яким чином відбуватиметься ось ця їхня підтримка бізнесу, те, що розробляєте ви разом з депутатами зараз? Насправді, вже існує декілька напрямів, за якими ми співпрацюємо у плані переходу з військової кар'єри до цивільного життя. Перше – це заключення 26 меморандумів з навчальними закладами вищими в Україні, яке дозволяє перенавчати на цивільні спеціальності наших ветеранів. Ця програма триває, вона вже зараз іде. Інше – це створення онлайн-інструментів, онлайн-платформ для підтримки розвитку ветеранського бізнесу, які дозволить ветеранам самостійно обмінювати інформацію щодо ведення бізнесу, а також це фактично безкоштовна реклама власної продукції, пошук своїх колег по бізнесу, обмін інформацією про сервіси і так далі. Ще цікавий просто інформацію, чи знаєте ви про це, і як ставитись до такого варіанту також соціалізації, реабілітації. Я знаю, що не державні організації міжнародні влаштували, ось є змагання ветеранські для тих, хто отримав якби паралімпійські ігри, так, для тих, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій. Invictus Games – це одна історія. А є зараз кіберзмагання. Тобто в кібергеймінг, так, ось такий кіберспорт залучають ветеранів, і українські ветерани також долучилися до подібного проєкту. Що знаєте про це? Як ставитись до такого напрямку в інформаційне поле, так, в інтернет, в кіберпростір залучати також як те, щоб місце, де знайти себе? Ви знаєте, я би, по-перше, уникала формулювання «соціалізація ветеранів». Ветерани – це не те, що це наші захисники. Це гордість. Вони не потребують соціалізації, вони соціалізовані. Перепрошую, особи. Ну повернення так в люди, соціум після війни, тому що це різні все ж таки світи. Але на війні також люди знаходяться в соціумі. Тому я би говорила про наших захисників, про повернення їх до мирного життя. А спорт дійсно є одним із серйозніших напрямків, де можна реалізувати себе. І кіберспорт – один із цих напрямів. Я знаю, що він дійсно розвивається, і ветерани беруть в цьому участь. Не тільки Invictus Games, ми нещодавно презентували також команду на
престижні змагання в Сполучених Штатах Warrior Games, де національна збірна складатиметься з 40 наших захисників-героїв. От. І, в принципі, взагалі-то в планах запровадження на законодавчому рівні спорту ветеранів або спорту захисників України. І це дозволить розвивати всі напрямки спортивної діяльності, в тому числі кіберспорт. IT-напрямок також серед навчання, про які ви сказали, що є 16, так, напрямків навчання, домовленості є з навчальними закладами. От якраз інформаційна складова, то що... 26 навчальних закладів вищих. Одним із пріоритетів є агроуніверситети, тому що ми знаємо, що наші ветерани, коли повертаються до мирного життя, дуже часто саме знаходять себе у сфері сільського господарства. І тому ми перенавчатимемо їх на відповідні спеціальності. Також на представників, також є перенавчання на митну справу і деякі інші, в тому числі мовні навички удосконалювати і так далі. Дякуємо вам, пані Юлія, що знайшли час за інформацію. Ну, сподіваємося, що так в такому вже колективі разом з депутатами в такій комунікації буде плідніше, вам зручніше працювати, в тому числі на захист наших ветеранів. Дякуємо вам за те, що долучились. Міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна була з нами на зв'язку. Я